Дорогі друзі, доброго дня! Ви знову зі мною на моєму каналі Мирослава UK. Ця прогулянка до моря відбулася минулого року приблизно в цей же час, якраз напередодні введення карантину у Великій Британії 23 березня. Це одна із старших шкіл містечка Уітлі-Бей. Чудова весняна погода просто вабила пройтися. До того ж це був вікенд. І як бачите, на території школи дітей немає. І повернуться вони сюди, як виявилося, уже не скоро. Тут же поруч знаходиться територія дитячого садочка, що дуже зручно для батьків, які привозять по декілька дітей, кого в дитячий садочок, а кого в школу. А ось там за пагорбом знаходиться офіс гольф-клубу і саме гольфове поле. Перейшовши дорогу і спустившись до потічка, і йдучи вздовж нього, можна дійти до моря. Дитинство запам'ятала, як батько навчав, що якщо трапиться заблукати в горах у лісі, то потрібно віднайти потічок і йти вздовж за течією, і можна вийти до ріки, яка приведе до населеного пункту, а в даному випадку – до моря. Як виявилося, попереду мене очікувала чудова несподіванка. Бачила жовтих крокусів. Це так чудово, жовті. А ось тут білі. Білі, бускові і жовті одночасно. Наші підсніжники вже тут появилися. Ну ось, я і дійшла до моря. Погляньте, як гарно. Скільки простору. До речі, оце очисна споруда, де проводиться очищення каналізаційних стоків, і по трубам вони відходять далеко в море. А це вже відомий багатьом вам із моїх попередніх відео маяк Святої Марії, від якого напівдугою відходять вітряки, так звана віндфарм, вітрякове поле, але не на суші, а у морі. І коли я летіла до Ньюкасла вперше, я не могла зрозуміти, що ж це таке я бачу під літаком. А виявилося, що перед заходом в аеропорт літак робить таке півколо над морем. І якраз робиться півколо над цими вітряками. І оскільки я не знала, що вітряки також стоять у морі, то зрозуміла тільки тоді, коли літак опустився достатньо низько, щоб розгледіти їх. Так виглядає пляж, перебування з великим піщаним берегом. великими каменями.
Це я хотіла залишити для вас трішечки, щоб ви почули шум моря, але, як бачите, вітер тут, як завжди, і дуже шумно. Північне море. А ось там видніється прекрасна біла споруда під куполом. Це символ Whitley Bay, Spanish City. Я ще вирішила трішки прогулятися пішки і порозглядати ось ці гарні приморські будиночки. Ось тут знаходиться найближче від мене місце, де розташовані всі основні інфраструктурні заклади. Супермаркет Tesco, аптека, кафе, перукарня, фітнес-зал та інше. А на сам кінець я ще проїхалась в одне місце, де продають популярний в англійців Fish and Chips, щоб придбати на вечерю для моєї сусідки-англійки. Fish and Chips – це смажена картопля фрі і риба у хрусткому клярі, які англійці охоче купляють і їдять, сидячи на лавочках чи просто гуляючи берегом. Тут же на місці містечко для охочих поласувати італійським морозивом. І зараз, передивляючись ці кадри, розумієш, як блискавично і кардинально на протязі року все змінилося. Правила й устрій суспільного життя, крім блакитного неба і синього безкрайнього моря. Дякую, що ви були разом зі мною. Сподіваюся, що для багатьох із вас, як і для мене, свобода і воля вибору, якою наділив нас Господь, за правом народження на цій прекрасній планеті, є найбільшою цінністю.